Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Розповідь про сходження на Еверест відбудеться сьогодні о 19:00 на промприладі. Докладніше про захід один із організаторів Станіслав Провальний. Цікава і така неповсякденна подія. В Івано-Франківську приїжджає людина, яка буквально в цьому році підкорила Еверест. І є можливість безпосередньо з нею поспілкуватися. Українець. Тобто людина, яка не десь зі сторони, яка любить гори, і в неї можна запитатися і дізнатися її історію повністю від того, як він почав ходити в гори, і до того моменту, як він налаштувався на те, що все-таки хоче сходити на Еверест, і сама історія підняття, сходження на Еверест. Очікуємо, що це буде презентація, під час якої Тарас, якраз головний герой нашої зустрічі, буде розповідати свою історію. Ми її так неофіційно називаємо, і Тарас її називає, це «Моя історія сходження на Еверест». На Калущині внаслідок пожежі загинуло двоє дітей. Про це інформує управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Як говориться у повідомленні, пожежа трапилась вчора о 20-й годині в селищі Войнилові, що на Калущині. Вогонь виник у приміщенні житлової кімнати одноповерхового приватного будинку. На пожежі рятувальники виявили тіла двох дітей 2014 року народження та 2017 року. Деталі встановлюються. Українсько-білоруський діалог творчого тандему Марії Вайно та Миколи Адама відбувся вчора в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Детальніше Олександр Букатюк. В контексті заходу відбулася презентація білоруського журналу «Полем'я», в якому опубліковано окремі новели Марії Вайно у перекладі Миколи Адама. Вдалися ці переклади настільки, що я була подивована тим, що стиль він мій зберіг, і там ця вся ритмомелодика новел, які є поезія в прозі, збереглися. Я була просто цим подивована. Вже це вищий пілотаж. Він більше переклав. Тут надруковані оркестрова яма, «Косінчик хліба не завтра, від сьогодні», «Молитва в смерч» і «Франкові присвячений». Така приємна зустріч, таке своєрідне українське-білоруське спілкування, діалог. І це дуже приємно. Марія Едуардівна Вайно заслужила на те, щоб її перекладали. Вона дуже цікава не тільки в межах Івано-Франківська, Західної України, але і у всеукраїнському масштабі. Я особисто творчості письменника пана Миколи Адама не знайома, але, скажімо, у нас на кафедрі є перекладачі і Євген Баран, і Степан Пушик, і Степан Хороп, які перекладають з білоруської. Микола Адам має українське коріння, а українська мова в нього асоціюється з мантрами. Мені подобається українська мова. Має обидва дяди з України. Один з Львовської області, другий з Кіровоградщини. По-українську і хотів би розмовляти, але я до неї відношуся так ніжно, як вона для мене асоціюється з замовами, з рунами, з мантрами. Тому я на ній не розмовляю відмислово, щоб не споганити своїм вимовленням. Але я можу і хочу перекладати з української на білоруську. Марія Вайно та Микола Адам розмовляли про білоруську літературу, перекладали з української на білоруську, а також читали власні твори. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ЮА «Карпати». І відкритий чемпіонат Івано-Франківська з баскетболу 3x3 стартує в неділю 15 липня. Про місце проведення змагань та про суперників франківських команд розповів у вівторок під час оперативної наради міського голови директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Змагання відбуватимуться на майданчиках в різних містах, в тому числі і в Івано-Франківську. Стартує цей чемпіонат 15 липня. Дуже доречно зазначити, що окрім івано-франківських команд і команд з області, до нас приїдуть команди з сусідніх міст – Чернівців, Тернополя, Львова. Нагадаю з історії, що наша жіноча команда дуже успішно виступала на європейських змаганнях баскетболу 3x3. Наразі це всі новини. В студії був Андрій Паньків. Надалі дивіться програму «Карпатський ранок». А наступний випуск новин в прямому ефірі вийде о 13:00.
30. На все добре.